Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду в нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграмі, Тіктоку і у новій соціальній мережі від Мета. Ну а загалом, колеги, цей тиждень був насиченим для державних службовців, для реформи державного управління, як в частині впровадження, так і в частині формування політики. Зокрема, уряд підтримав законопроект, розроблений НАЦ, щодо внормулювання питань, пов'язаних з умовами роботи в воєнному стані військових адміністрацій, щодо рангів державних службовців. Також ми погодили нові місця розташування для міжтериторіальних об'єднань Нацдержслужби. Зокрема, це будуть Київ, Дніпро та Львів. Відповідні погодження Нацдержслужба вже отримала. Ну і, звичайно, це наша міжнародна діяльність і підготовка, яку ми ніколи не припиняємо в рамках імплементації членства України в Європейський Союз щодо реформування державного управління, стратегії реформування державного управління і цілої низки комунікаційних заходів, пов'язаних з цим. Окремо хочу зазначити, що ми продовжуємо роботу з окремими депутатськими групами та комітетами щодо роз'яснення нашого законопроекту 8222 по реформі оплати праці і очікуємо його внесення на порядок денний одної з найближчих сесій Верховної Ради. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Слава Україні!